цієї відповідальності, бо стаття передбачає саме умисел прямий. Тобто вони мали свідомо бажати і допускати, що наслідки для України будуть негативні. Давайте зараз долучимо ще двох наших гостей і продовжимо дискусію на шістьох вже. Отже, з нами на зв'язку, якщо я правильно розумію, у нас два гості, так, колеги, підкажіть мені, вже два гості з нами на зв'язку. І це Сергій Магера, народний депутат України, чинний, позафракційний. І Андрій Осадчук, народний депутат від фракції «Голосу». Вітаю вас, панове. І хотіла б з пана Сергія почати зараз. Пане Сергію, на вашу думку, ось цей механізм санкцій. У нас сьогодні п'ятниця, одна з небагатьох за останній час, під час якої немає інформації зараз про наступне так результати засідання РНБО. Спокійна п'ятниця, але ми вже звикаємо до цього серіалу, який всі дивляться з зацікавленістю українці. На вашу думку, пане Сергію, підсумувавши всі ці санкції, питання, які розглядалися на РНБО, чи вони мають ефект? І який він? Ну, во всяком случае, последствия мы точно имеем. Я не знаю, называть ли это эффектом или нет. Последствия точно есть, с одной стороны. С другой стороны, мы все ждем продолжения юридического подтверждение принятых решений, вот как-то вот с этим почему-то у нас быстро не происходит. Так, по харківських угодах ми зараз говорили. На вашу думку, мені цікаво, хто мав би понести відповідальність? Ми говорили це питання, хочу трошечки від вас, можливо, ви також скажете нам, хто мав би понести відповідальність, якщо підписували ці харківські угоди, створювали їх, так? Там був список народних депутатів, ми сказали, що депутати, вони за законом несуть відповідальність за голосування в залі, так? Але чи хтось має, окрім них, Азарову підозру оголосив? Хто ще, на вашу думку, брав цьому участь, чи навіть Азаров мав би не бути відповідальним за це? Знаете, я вообще отношусь вот к истории с харьковскими договоренностями или планами, или принятыми решениями, как бы вот немножко со странным таким ощущением. С вершины сегодняшнего дня все, естественно, смотрится немножечко по-другому, как это смотрелось в те дни. И я уверен, что в те дни никто и предположить не мог о том, как будут развиваться события. Это одни, как искать ответственность за развал Советского Союза, если кто хотел бы туда вернуться или сетует о Советском Союзе. То есть я вообще не сторонник политического, или точнее юридического даже, и прошу прощения, это будет точно, меры ответственности за принятое решение депутатским корпусом того созыва. Потому что по Конституции даже задаваться вопросом этим как-то не очень уютно, потому что не несут ответственности по Конституции депутаты за принятое решение. Да, сетовать можно, что да, действительно, вот то голосование могло бы привести к тому, что вот мы имеем сегодня, или улучшить, или упростить эту задачу. А с другой стороны, мы же никто не... Вот Литвин однозначно заявил в одной из программ в прямом эфире, что получал четкую информацию о том, что если не будет принято решение, то Крим буде відчужден від України ще швидше. Цікава думка від Литвина, звичайно, якщо він тоді був керівником Верховної Ради, яка це приймала, цей закон, тому тут зрозуміло, що його позиція може бути обумовлена в тому числі і цим. Андрій Осадчук з нами також на зв'язку. Пане Андрію, ви якраз спеціалісти в галузі права і міжнародного права. І в нас Олена Машинець в етері, вона щойно говорила, що механізм санкцій, він працює в світі, ним користуються, ми знаємо санкції, які введені і проти українців, в тому числі, наприклад, Сполученими Штатами, нещодавні. Але я б хотіла зазначити, нагадати і той момент, що санкції найчастіше застосовуються щодо громадян іншої держави, яких неможливо притягти до відповідальності в країні, тому що правоохоронні органи цієї країни не можуть дістати людину так з іншої країни. В нас вводяться санкції щодо людей, проти яких, якщо є підстави вважати, що є фінансування тероризму, є державна зрада, можна відкривати кримінальні справи, притягати їх до відповідальності, затримувати. Тому, на вашу думку, цей механізм санкцій, чи правильно він застосовується наразі, і чи матиме це ефект той, який потрібно і виважений юридично?
Дякую за запитання. Ну, ви системно абсолютно праві. В міжнародно-правій практиці санкції – це спеціальний інструмент для того, щоб можна було, так би мовити, достати тих, хто є недосяжний для звичайних інструментів кримінальної юстиції. Так воно працює в всьому світі. Тим чином держави і уряди захищають свої національні інтереси, вирішують питання національної безпеки і так далі. В Україні наразі є певна специфічна ситуація з точки зору міжнародного права, хоча вона не є досить незвичною. У нас частина території є окупована. Це Автономна Республіка Крим і частина Луганської, Донецької області. І на цій території, на цих територіях знаходяться громадяни України, і декотрі з них, очевидно, вчинили злочини. І до них застосовувати звичайні інструменти кримінальної юстиції досить складно. Тому і як до них, до фізичних осіб, і до юридичних певних осіб, які там теж в іншій, мірі працюють, можливе застосування санкцій як тимчасових обмежувальних заходів, як тимчасових інструментів встановлення якоїсь справедливості, а насправді захисту національних інтересів, інтересів національної безпеки. Але тут, звичайно, треба бути дуже обережним. І останні вже десь 4 тижні, поки українське РНБО так активно почало застосовувати санкції, в тому числі проти українських громадян, треба бути, я думаю, дуже обережним. Бо все-таки на території країни мають превалювати саме інструменти кримінального судочинства. Тому я абсолютно вітаю більшість рішень Ради нацбезпеки і оборони, але я не втомлююсь повторювати останні 4 тижні, що крім застосування санкцій по закону про санкції, треба максимально використовувати всі ресурси кримінальної юстиції. У президента Зеленського є неймовірний вплив і на прокуратуру, і на Державне бюро розслідувань, і на Службу безпеки України. Тому треба брати в руки Кримінальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс України. Треба силовим структурам відповідно до цих процедур працювати. І те, що ми чули останні дні, там, наскільки я пам'ятаю, були вже обшуки у Медведчука, були там певні процеси щодо його участі його поплічників в організації референдуму в Криму. Але це вже було, наскільки я правильно це розумію, здійснено в рамках кримінальних проваджень, здійснених Службою безпеки України. Тому, ще раз, санкції як політичний, терміновий, тимчасовий захід – це добре, це є сигнал. Але якщо ми говоримо про українських громадян, про українських юридичних осіб, українська правоохоронна система має діяти в, скажімо так, звичайному режимі кримінальної юстиції. Так, дякуємо, пане Андрію. Залишайтесь, будь ласка, з нами. І ви, і пане Сергію, також долучаємо студію. Ви хотіли коментар, пане Олександре, будь ласка, вам. І мені насправді цікаво дійсно почути і на продовження цієї теми, чому ж все ж таки механізм санкцій працює, а механізм кримінальних справ і в темі Медведчука в тому числі не працює вже, ну, за двох влад, насправді. Будемо не тільки до попередньої апелювати. От я пану Андрію, як фахівцю, якщо він нас дивиться зараз, хотів би задати питання. Ось ви тільки що зазначали, що закон України про санкції, в принципі, практика міжнародна щодо накладання санкцій, вона, в принципі, працює у більшості випадків щодо персон, до яких держава не має, ну, не може застосувати кримінальні свої, кримінальні відповідальність. І що стосується України, це стосується непідконтрольної, тимчасово непідконтрольної території частини Луганської, Донецької області і Автономної Республіки Крим. А скажіть, будь ласка, коли ось на прикладі указу номер 109/2021, це одне з останніх указів президента Зеленського, знімаються санкції, які були накладені ще в 2018 року указом ще Петра Олексійовича Порошенка номер 176, зокрема у додатку перша позиція 214 виключено, так зазначено. Ви які санкції маєте на увазі? Можна трошки конкретніше? Так, це санкції стосуються такої персони, ось 214 пункт, як і Венікін Ігор Васильович, який був міністром вугільної промисловості незаконного збройного формування ДНР 3 жовтня 1976 року народження. Чому не пана Осадчука? Він представник «Голосу».
Ні, в мене питання, чи нормальна практика, коли знімаються санкції з персон, які є, да, які створили, які скоїли злочин на території, яка тимчасово не підконтрольна Україні. Що, цікаво, що знялись? І чому зняли, да, от це ну, теж питання. Пане Андрію, до вас тоді коментуйте. Друзі, я ж не прокурор, не співробітник СБУ і не співробітник апарату Ради національної безпеки і оборони. З юридичної точки зору санкційні механізми, як включення, так і виключення, є насправді юридично надзвичайно складними. Я не маю жодного уявлення про деталі саме цього шановного чи нешановного громадянина. Тому давайте будемо відповідальні. На такі питання має відповідати або СБУ, або Рада нацбезпеки і оборони. Я думаю, що ми можемо разом ретранслювати це питання їм і з задоволенням послухаємо їхню відповідь. Це правда, і можливо, це буде темою інших наших етерів, тому що сьогодні трошки інші теми. Я хочу пана Сергія Магеру також запитати. Ми починали з того, що оголосили підозри сьогодні трьом учасникам громадської організації «Український вибір» Віктора Медведчука. І я до того, що по цьому механізму, по кримінальних справах, в принципі, ідуть. Так? Тут є підозри конкретні і так далі. По самому Медведчуку ідуть по механізму санкцій. Чому так? Пане Сергію, на вашу думку, це пов'язано зі статусом депутата чи зі статусом політика, який пов'язаний, ну, який має вплив, має якісь зв'язки, спілкування так, з іншою, з країною сусідів, і, власне, теж тут може бути якийсь вплив, тому не ризикують. Чому, власне, дійсно йдуть по окремих особистостях, а щодо цих людей, де є санкції, нібито, що сприяння тероризму, це по Козаку, ну, немає кримінальних справ. Ну, смотрите, на мой взгляд, разницы принципиально с юридической точки зрения нет между депутатом Верховной Рады и любым гражданином Украины. Как известно, сняли неприкосновенность. Да, действительно, есть необходимость генерального прокурора высказаться по этому поводу, принять решение. Но реально, если бы были конкретные факты, либо доказательная база существовала и давала бы возможность, я думаю, были бы абсолютно приняты любые решения, какие позволяет наш действующий закон, законодательство. Поэтому я считаю, это продиктовано, скорее всего, степенью подготовки или наработок криминальных органов, которые занимаются расследованием этих дел. Я не знаю даже, в чьей юрисдикции эта история, то ли СБУ, то ли еще кто-то, но по-любому, я считаю, это отражает степень готовности и качество работы следственных органов. Дякую. Хочу від пані Олени, може, навіть також почути коментар щодо того, що дійсно немає продовження вигляді кримінальних справ. Як взагалі на це дивиться з поліцилі президентські, так? І чи, ну, наприклад, ви запрошуєте по інших тематиках звітувати правоохоронні органи часто? І от, зокрема, навіть по подіях біля Банкової, так? Ну, вони не настільки радикальні, як війна, як тероризм і як інші. Все одно скликають, викликають на звіт правоохоронні органи. По тому, чому немає дійсно кримінальних справ після цих санкцій на продовження? Чи є у депутатів запитання, чи планують заслухати правоохоронні органи? І взагалі, чи вас турбується, чи для вас це нормально, що зараз є санкції, немає кримінальних справ? Перше, нас це турбує, і на всіх наших внутрішніх комунікаціях, на фракції ми про це говоримо. Повірте, більш ніж фракція «Слуга народу», яка якраз і обіцяла і справедливість, і нульову толерантність до корупції, і закінчити війну, я не думаю, що інші політичні сили це може так турбувати, як нашу. І ми неодноразово говорили і в ефірах, і в наших публічних виступах про те, що так, дійсно, санкції – це добре. Ми підтримуємо їх, але ми хочемо самі побачити, і ми хочемо саме головне, щоб це побачило суспільство, щоб це побачили журналісти тих каналів, ну,
з яких їх там звільняли і так далі, що дійсно ці санкції мають правову базу. Я сподіваюсь, що, ну, скажімо так, певна затримка пов'язана з тим, що все ж таки є певний процес, є певні процесуальні дії, які так чи інакше призведуть до конкретного результату, який ми всі разом побачимо. Окрім цього, ви правильно сказали, є провадження. А між, скажімо так, чому нема підозр, от колеги тут говорили, ну, ви прекрасно, думаю, знаєте, як юристи, що для того, щоб підписати підозру, ну, фактаж має бути принаймні достатній і впевнений на сторону обвинувачення має бути в тому, що це буде мати, скажімо так, відповідні, ну, переваги для процесу в суді. Можливо, є певний час ще потрібний стороні обвинувачення, щоб просто зібрати доказову базу. Дякую. І також звернусь до наших гостей, які на відеозв'язку. Андрій Осадчук, вам, ну, коротко, але цікавий коментар. Дійсно, чому ось цей такий постійний набір санкційних застосувань, санкційного механізму відбувся останнім часом? Ну, чи пов'язано це, наприклад, з нашою співпрацею з міжнародними, з закордонними партнерами західними, які або десь підштовхують Україну до такого, або надали якийсь мандат, або допомогли своїми спецслужбами, ну, або ж з чимось іншим це пов'язано, що це почалося вже після 2 років президентства і ось так масовано один за одним? Ну, ми з вами, я думаю, всі точно розуміємо, що президент Зеленський дуже б хотів, щоб з ним зв'язався Джозеф Байден. Так само він дуже добре розуміє, що без американської підтримки Україні дуже важко буде продовжувати війну як фізично на Східному фронті, так і на дипломатичному фронті, який є не менш важливий. І чим далі, тим більш зрозуміло, що без втручання Сполучених Штатів Америки буде дуже складно домовитися з Володимиром Путіним. Але при цьому Зеленський, я думаю, теж пам'ятає, що він наробив багато дурниць. Наприклад, публічно казав, що плівки Байдена обнародовані депутатом Деркачем, якого Сполучені Штати вже офіційно звинуватили в співпраці з російською розвідкою. Він тоді їх навіть прокоментував як такі, що мають ознаки державної зради. Такі речі, звичайно, всі дуже добре пам'ятають. І тому я думаю, що Володимир Зеленський і його команда намагаються демонструвати свою активність, свою готовність виконувати свої обіцянки. Навіть не обіцянки нашим партнерам, а обіцянки українському народу, бо обіцянки боротьби з корупцією, з олігархами, встановлення справедливих судів. Це все Зеленський казав на передвиборчій кампанії, і це те, за що люди за нього голосували. Він анонсував якісь гучні справи щодо Медведчука також у 2019-му, і тому і це, ну, не знаю, чи можна сприймати як обіцянку, але принаймні як такий анонс від нього був. Наразі подякую нашим гостям. Вони намагаються сподобатися, звичайно, нашим партнерам в першу чергу. Дякую вам за